останній раз він дзвонив 23 березня 22 року і казав, ну, я йому сказала, що дякую, що ти живий. Він мені сказав, не дочекаються. Ну, такий. Зараз хлопці, які приходять з полону, звільнені, вони підтверджують, що він живий на сьогоднішній день, тримається на позитиві, але ж це мій брат, він по-іншому не може. Завжди спілкувалися, поки він сам був трохи, ну, максимум хвилина дві, то всім же хлопцям ж трошки хотілося хоч пару слов перекинутися. Не більше. Ну так, я мала, як діти, все нормально. У вас донька? Донька і сина.